як потрібно проявляти знаки уваги до тої дівчинки, яка тобі подобається? От як ти вважаєш, що люди повинні робити, щоб зрозуміли, що ви їй дуже подобаєшся? Ну, можна, куди вона йде, ну, а ти не уходиш, вона не уходить. Можна притворятися, що ти теж це хочеш. Треба їй щось подарувати, те, що вона любить дуже. Наприклад, цукерку. Як потрібно поводитися з цією людиною, яка тобі подобається? Треба її пригласити до себе додому. Дати їй іграшку, щоб погратися. Уступити їй місце. Ще як охороняти її, якщо на неї хтось напав. Поліночка, скажи, будь ласка, як потрібно проявляти знаки уваги до тої людини, яка тобі подобається? Як залицятися? Ну, не говорити плохі слова, не ображати. Не бити. Як потрібно ставитися до тієї людини, яка тобі дуже-дуже подобається? Які мають бути знаки уваги з твого боку? Коли ми виростемо, я їй зроблю подарунок, подарую їй крутий-крутий машину круту. А навіщо їй крута машина? Щоб вона могла їздити, а не ходити. У мене теж буде машина, це наша обща буде. Це коли ти виростеш. А от зараз, як ти до Лірочки проявляєш знаки уваги? Промовляю їй знаки уваги, що ми з нею дружимо, любимо друг друга, хорошо обращаємось друг друга, не ссоримось. Ти косички її смикаєш? Ні. Я боюсь зробити больно дівчатам за волосики. Як потрібно ставитися до тієї людини, яка тобі подобається? Добре. Не злитися. І не битися. А що ще зробити, щоб ця людина зрозуміла, що вона тобі дуже подобається? Хлопці дівчат за косички смикають, да, там цукерки дарують. А дівчата як проявляють свою симпатію до хлопців? Дівчата їх цілують, обнімають. Так, хіба таке можна робити? Так. А як потрібно проявляти знаки уваги до тої людини, яка тобі подобається? Як потрібно ставитися до тої дівчинки, яка тобі подобається? Треба бути хорошим, слухатися її і гратися з нею. А за косички дергати можна? Ні, ну, не можна. А чому не можна? Вона розсердиться і не буде дружити. Що ще потрібно робити, щоб дівчинка зрозуміла, що вона тобі дуже подобається? Хорошо себе вести. Це що означає гарно себе поводити? Та дівчинка не сварилася. А як потрібно ставитися до тієї людини, яка тобі дуже-дуже подобається? Як з нею поводитися? Треба її слухати. Любити, поважати, не перебивати її.
не заважати їй відпочивати. Коли дівчата подобаються хлопцям, да, то вони там за косичку смикають, в тебе така гарна косичка, то хлопці тебе смикають за косичку чи ні? Ні. Ні, не смикають, ну це так раніше було. А як дівчата проявляють свою симпатію до хлопця? Ну, можна сказати, що вони дуже люблять хлопців і вибирають з кожного дня один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ого, а навіщо так багато хлопців? Не знаю. Ти теж так постійно в когось закохуєшся? Постійно в нового хлопця? Я тільки в одного закохуюсь.